Добрий день, шановні друзі! До вашої уваги чергова третя задача теми розрахунок електричних кіл постійного струму. В цій задачі зображена електрична схема, яку ви бачите перед собою. Треба знайти струм І1, що діє в першому резисторі. Зверніть увагу на те, що, по-перше, ця схема дуже подібна до схеми, яку ми з вами розглядали і розраховували у попередній, другій задачі. Вона подібна за виключенням тільки того, що замість джерела напруги, яке мало місце в попередній схемі, в нашій схемі має місце джерело струму. Ми з вами сьогодні побачимо, що задачі із джерелом струму розв'язуються загалом значно простіше, ніж аналогічні задачі із джерелами напруги. Зараз ми до цього з вами дійдемо. Отож, якщо у нас в схемі треба знайти якийсь один струм в якійсь одній гілці, то цю задачу варто розраховувати методом еквівалентного генератора. Ми в цій задачі, за цим методом, по-перше, повинні задатися умовним позитивним значенням струму, який ми з вами хочемо знайти. Потім треба розірвати гілку, що досліджується, тобто гілку із цим струмом. Задатися умовним позитивним напрямом напруги холостого ходу, яка утворюється на затискачах, знов створених затискачах цієї після розриву гілки. Знайти цю напругу холостого ходу, користуючись рівняннями другого закону Кірхгофа. Потім ми повинні знайти опір еквівалентного генератора. По-перше, для цього треба видалити із схеми усі джерела енергії, зберігши при цьому їх внутрішній опір. Джерела напруги треба замкнути накоротко, а джерела струму треба розірвати. Оце замкнути накоротко або розірвати пов'язано із тим, що внутрішній опір джерела напруги дорівнює нулю, саме тому після виключення цього джерела, зберігаючи його внутрішній опір, ми повинні замкнути накоротко гілку, де стояло, де було джерело напруги, а внутрішній опір джерела струму навпаки нескінченно великий. Це еквівалентно розриву відповідної гілки. Після того, як ми виключили із схеми джерела напруги та струму, зберігши при цьому їх внутрішній опір, треба, користуючись методом еквівалентних перетворень, знайти опір еквівалентного генератора відносно зажимів цього еквівалентного генератора. Ну і на кінець, скористуватися формулою еквівалентного генератора, поділивши напругу холостого ходу на суму опору еквівалентного генератора та опору гілки, що досліджується, ми знайдемо струм у цій гілці, що досліджується. Давайте робити це в нашій задачі. Отож, ми з вами задаємося, по-перше, напрямом умовним позитивним струму І1, нехай так, як показано тут на малюнку, а потім розриваємо цю гілку із опором R1. Дивіться, будь ласка, замість опору R1 утворилися два затискачі. На цих затискачах діє напруга холостого ходу. Нам треба розрахувати цю напругу холостого ходу, але спершу треба задатися, обов'язково це треба робити, задатися умовним позитивним значенням цієї напруги. Ми вибираємо умовний позитивний напрям напруги холостого ходу, так, як було направлено струм у гілці в початковій схемі. Отакі співпадання напряму струму та напряму холостого ходу, напруги холостого ходу, дозволить нам у формулі еквівалентного генератора перед напругою УХХ поставити знак плюс. Як можна розрахувати напругу холостого ходу у нашому випадку? Давайте звернемо увагу на те, що ось ця гілка, яку я показую, власне, гілкою не є, а це не є вузлом, тому що отут не діє ніякого струму, тут розрив кола.
Отож, струм, що діє в третьому резисторі, відповідає струмові, що діє повз джерело струму. А джерело струму в нас є звідомим струмом, у нашому випадку 1,5 ампера. Тобто, можна сказати, що у нашому випадку третій струм резистора R3, а він нам був знадобиться для того, щоб розрахувати напругу на третьому резисторі, яка, власне, дорівнює напрузі холостого ходу. Отож, цей струм дорівнює 1,5 ампера. Тепер ми можемо розрахувати напругу холостого ходу, помноживши опір третього резистора 10 Ом на цей струм 1,5 ампера, отримуємо 15 вольт напруги холостого ходу. Зверніть, будь ласка, увагу, що у нашій попередній другій задачі, коли в той же самій схемі стояло джерело напруги, ми трохи інакше розв'язували цю задачу. Ми розраховували струм, який діє в резисторі R3, ось по такій, бачите, доволі складній формулі. Ми, по-перше, знайшли еквівалентний опір ось цієї ділянки кола R3 та паралельно з'єднані R2 і R4. Ось цей еквівалентний опір. Розрахували струм у третьому резисторі, а після цього розрахували напругу холостого ходу. Бачите, вже тут ми можемо з вами дізнатися, власноруч, так би мовити, дізнатися, що дійсно наявність джерела струму спрощує наші розрахунки. Давайте починаємо розраховувати опір еквівалентного генератора. Для цього ми виключаємо із схеми джерела енергії, пам'ятаючи, що треба зберегти їх внутрішній опір. А внутрішній опір джерела струму нескінченна велика величина. Тому ми розриваємо гілку, в якій стояло це джерело струму. Бачите, отут розрив кола. Опір еквівалентного генератора – це є опір відносно зажимів А, Б. Давайте уважно подивимося на цю складну, на перший погляд, схему. Давайте звернемо увагу на те, що резистори R2 та R4, які з'єднані паралельно, бачите, однією парою їх затискачів під'єднані до нашої схеми, до зажиму Б, а інша пара затискачів цих обох резисторів нікуди не під'єднана. Тобто наші оці два резистора, R2 та R4, не мають до схеми ніякого стосунку. А схема наша дуже проста. До зажимів А, Б під'єднано опір R3. І дійсно ми можемо з вами сказати, що опір еквівалентного генератора напряму дорівнює опорові третього резистору, тобто 10 омів. Бачите, як просто ми це зробили? Це нам дозволило зробити джерело струму, яке, зникнувши, залишило після себе ось цей розрив цього кола в цьому місці. Якщо звернутися до попередньої другої задачі, то наявність джерела напруги обумовило коротке замикання в цьому місці. А це обумовило те, що ми мали три резистори, з'єднані паралельно, і ми з вами знаходили еквівалентну провідність як суму провідності усіх цих трьох резисторів, а потім знайшли еквівалентний опір. Бачите, наскільки складніше було розв'язувати оту задачу, нашу попередню задачу, задачу номер 2. Тепер ми маємо напругу холостого ходу, маємо опір еквівалентного генератора, знаємо опір першого резистора 5 омів, і за формулою еквівалентного генератора ми можемо розрахувати струм, який треба знайти – 7,5 ампера. Отож, нашу задачу розв'язано. Я ще раз хочу звернути вашу увагу, шановні друзі, якщо ви на екзамені або у якості додаткового питання отримаєте задачу, яка буде містити джерело струму, не бійтеся і не хвилюйтеся. Вважайте, що вам просто пощастило, бо джерело струму не ускладнює, а навпаки –
спрощує розв'язання. Тільки треба пам'ятати властивості цього джерела струму. Пам'ятаєте ці властивості? А ми про них говорили, коли розглядали ідеальні елементи електричних кіл у відповідній лекції. Зверніться, будь ласка, до цієї лекції. Властивості такі. По-перше, джерело струму – це такий елемент, струм якого не залежить від напруги на, на його затискачах, цього елементу. Це обумовлює, по-перше, те, що внутрішній опір такого елементу буде наближатися до нескінченності, а по-друге, те, що усе, що стоїть послідовно з'єднано із джерелом струму, незважаючи на опори тих елементів, які стоять з ним послідовно з'єднані, так ось усі ці елементи мають однаковий струм цього джерела. Якщо ви будете це пам'ятати, то я сподіваюся, що задачі із джерелами струму не викличуть у вас значних труднощів. Я раджу вам звернутися до теорії методу еквівалентного генератора і ще раз переглянути п'яту лекцію другої теми. Це вам знадобиться, по-перше, для того, щоб краще зрозуміти, що ми сьогодні робили, ну а по-друге, для того, щоб знати усі відповіді на усі додаткові питання екзаменаційних білетів. Хай вам щастить! На все добре!